Не минуло і двох діб, як екс-ректор податкової академії Петро Мельник скинув електронні кайдани. Перший гучний експеримент домашнього арешту із тріском провалився. Ось у цьому будинку Петро Мельник перебував під домашнім арештом разом із сестрою та її родиною. Колишній керівник податкової академії мешкав на першому поверсі, а сім'я на другому. Родичі втікача кажуть, вчора він був удома. Зранку сестра та свояк поїхали на роботу, а невістка з дітьми ще спала, коли зателефонували з міліції та повідомили про пропажу. Він з першого по останній день, коли приїжджав, він тут жив. До сьогоднішнього ранку. Саме цікаве, що браслет повністю цілий. Нема слідів ні взлома, нічого. При мені браслет вішали на руку. Зняти його нереально. Офіційна версія міліції, до них на пульт надійшов сигнал, що браслет знятий. Однак не на камеру там повідомили. Жодних сигналів не було, просто приїхали перевірити. Ігор Домбровський, громадський активіст Ірпеня, впевнений, Мельнику допомогли втекти. Браслет зняти просто так неможливо, це повинні бути спеціалісти. На зараз повної інформації, яка би підтверджувала або спростовувала, таку, знаєте, незрозумілу, немає. Утеча Мельника – великий прокол міліції. У цьому впевнений колишній заступник міністра внутрішніх справ Геннадій Москаль. Адже одягнути браслет мало. До техніки фахівців треба і спеціальну програму, розроблену під кожного арештанта. Без цього чіп – просто електронна іграшка. Мабуть, що у Мельника були свої знайомі в міліції, які сказали, що, слухай, викинь це, абсолютно воно ніякого не має зв'язку і ніякого контролю, це просто блеф. Ще перебуваючи на волі, арештант заважав слідству та перешкоджав конфіскації майна, кажуть у прокуратурі. Він переоформив частину свого майна на дружину, на яке, до речі, вже був накладений арешт ухвалами Печерського районного суду. На скромну освітянську зарплатню екс-ректор обжився чималими статками. 4 житлові будинки у Київській та Івано-Франківській областях, 2 з яких арештант встиг переписати на дружину. Квартира у столиці, 2 гаражі, 2 автомобілі, легковик та вантажівка. Земельні ділянки та нежитлові приміщення у Києві. Наразі Печерський районний суд наклав на все це арешт. Наступним кроком мала стати заміна домашнього арешту справжнім. Сьогодні зранку слідчим до суду внесено клопотання щодо зміни запобіжного заходу з домашнього арешту на тримання під вартою. З цим клопотанням, згідно із законом, підозрюваний заздалегідь був ознайомлений. Де нині перебуває Мельник, невідомо. Дехто припускає, що екс-ректор уже за кордоном, попри те, що дані про нього ще 1 серпня передали прикордонникам. Олексій Кондаков, Мирослава Заєць, Артем Босенко. Новини, телеканал «Бізнес».